У Франції сьогодні стартує 70-й Каннський кінофестиваль. У місті безпрецедентні заходи безпеки через загрозу терактів. На вулицях тисячі поліцейських, підрозділів морських піхотинців та берегової охорони. Поліція обмежила доступ до одного із улюблених місць туристів та фотографів-аматорів, паркану вздовж дороги до палаців фестивалів. Щороку ще за кілька днів до відкриття люди ставили там драбини і влаштовувалися з надією отримати ексклюзивні фото зірок. Ми встановили 550 камер, ось таких, як за моєю спиною. Це найбільша система відеоспостереження у усій Франції. Кожна камера на 140 осіб. Це найвищий рівень безпеки.